Нова карета швидкої допомоги обладнана усім необхідним, аби вчасно і якісно надати медичну допомогу. Автомобілі, які зараз виїжджають на виклики, старі, тому новий автомобіль зараз дуже доречний. Карета швидкої допомоги у Тернопіль приїхала з Німеччини. На закупівлю швидких у бюджеті міста грошей немає, тож залишається сподіватися на благодійників. Місто потребує підтримки від бізнесу, наголошує міський голова Тернополя. Ми маємо можливість отримати сьогодні подарунок для міста, подарунок для другої міської лікарні. Сучасний автомобіль швидкої допомоги, який відповідає всім вимогам, який зможемо довший час експлуатуватися і скоростю використовувати. І сьогодні, в першу чергу, слова подяки керівництву компанії. Вони сьогодні є чудовим прикладом, як бути надійним соціальним партнером бізнесу, співпраці бізнесу і влади, і вони можуть бути добрим прикладом для всіх підприємців Тернополі, як потрібно допомагати тому місту, в якому ти працюєш, в якому ти ведеш свій бізнес. Наша стратегія як підприємства – допомагати суспільству і державі, в якій ми працюємо. Тому ми свого часу вже долучалися до таких акцій. Допомагали і дитячій лікарні, звичайній лікарні, допомагаємо дітям. А це вже є наступний крок нашої допомоги нашому місту. У Тернопільській міській лікарні номер 2 допомогу радо приймають, а ще запрошують меценатів до співпраці. Люди бізнесу розуміють, що все, що вони роблять для медицини міста, це вони в першу чергу роблять для мешканців нашого чудового міста. Через то ми висловлюємо надію на подальшу співпрацю, як з підприємством «Бортнеце Україна», так і з іншими підприємствами, на користь громадян нашого міста, і будемо на це надіятися.